Дізнатися, наскільки хорошим ти був сином, можна тільки прочитавши заповіт. І так уявіть собі, помирає голова сім'ї. Діти мої, підійдіть до мене ближче. Старшенький мій, залишаю тобі свою віллу в Іспанії, Феррарі і відкривачку до пива. Ага, тобто всі магнітики на холодильнику мені, так? Так. Середненький мій. Так, я тут, я тут. Тобі заповідаю саме дороге мені. Так. Пульт від телевізора. Але знайди його, бо я не знаю, де він. Молодшенький мій, тобі залишаю всі свої гроші свої на моїх всіх рахунках. Все лишаю тобі. Мені їх завжди найменше. Вітя, ти серйозно? В тебе температура всього 37. 37,2! Мені срака! Ти не вмираєш, заспокойся.